За останніми даними Євростату, станом на 29 лютого цього року у країнах Європейського Союзу статус тимчасового захисту мали більше 4,2 мільйонів людей з України. Найбільше українських біженців приймали такі країни – Німеччина, третина від загальної кількості у ЄС, Польща – майже 1 мільйон українців і Чехія – майже 400 тисяч. Водночас у лютому стало менше українців із тимчасовим захистом у 5 країнах Євросоюзу – Австрії, Франції, Естонії, Нідерландах та Мальті. Тему обговоримо зі спікером онлайн. З нами на зв'язку Артем Рудоміоткін, політолог. Артеме, здрастуйте. Вітаю. Чому українці для міграції найчастіше обирають Німеччину, Польщу і Чехію? Ну, тут є декілька факторів. Перший – це, ну, Польща, звичайно, це те, що вона знаходиться якомога ближче до України, і тоді туди найпростіше було дістатись, і найшвидше та найлегше. А щодо Чехії та Німеччини, там справи такі, що просто за рахунок того, що там не дуже важкі процедури, і допомога українцям створена вже на державному рівні, а не покладена на місцеві, скажімо так, влади, то там більш, ну, умовно кажучи, більш сприятливі умови для біженців, для українців, які туди приїхали і шукають там прихисток. Австрію, Францію, Естонію, Нідерланди і Мальту українці покидають частіше, як свідчить статистика. Який захист пропонують в цих країнах? Ну, я думаю, що це лише початок, і через деякий час люди почнуть повертатись із інших країн. Ну, наприклад, Франції. Чому повертаються з Франції? Тому що там, скажімо так, дуже складна бюрократична процедура і не завжди зрозуміло, і важко отримати інформацію про процедуру щодо подання заявки на тимчасовий захист, виплати, якісь житлові програми. Так само, така ж сама ситуація в інших країнах. В деяких країнах, окрім того, що існує бюрократія, потроху починають зменшуватись розмір допомоги для кожного українця, починають все більше і більше з'являтися якихось вимог на кшталт того, що необхідно знайти роботу, вивчання мови проживання, подання якихось документів та інше. Це цілком зрозуміло, тому що вже йде другий рік, вже пішов навіть третій рік повномасштабного вторгнення і війни, відкритої війни. І тому, звичайно, що люди, ті, які хотіли знайти якийсь прихисток, вони повинні були розуміти, що вони не можуть завжди сидіти на плечах або на дотаціях і на допомозі в інших країнах, і вони повинні так чи інакше влаштовувати своє життя, якщо не на постійній основі, то хоча б тимчасово, поки вони там знаходяться. От, до слова, дійсно, більшість країн бажають офіційно працевлаштовувати українських громадян. І в Польщі, до прикладу, зобов'яжуть усіх українських школярів ходити до місцевих закладів освіти. Чому це важливо для країн, які приймають українців? От саме освіта для дітей має бути номером один. Я знаю, це не Великобританія, наприклад, також і Сполучені Штати Америки. Вони теж роблять на це ставку, що діти, українські діти, які перебувають на території їхніх держав, мають навчатися в місцевих закладах? Ну, тут декілька, можна роздивляти з декількох позицій. Перша – це те, що діти повинні навчатись, вони повинні отримувати знання. І залучення і відправлення дітей до шкіл, неважливо, там, Польщі, Великобританії, допоможе змінити та закрити цю, ну, мовно кажучи, сліпе місце, тому що у які школи можуть ходити українські діти, знаходячись за кордоном, продовжувати навчатись дистанційно в українських школах,
Так, це можливо, окей, але знову ж таки знаходження українських дітей в школах тої країни, в якій вони знаходяться, буде додатково сприяти вивченню мови і, скажімо так, соціалізації дітей та їх родин у ту чи іншу спільноту тієї чи іншої країни. Це з однієї сторони. А з іншої сторони, знову ж таки, це власні інтереси кожної країни, ну, елементарно. Якщо діти не будуть ходити до школи, чим вони будуть займатись? Так чи інакше, це може призвести до того, що спочатку будуть з'являтись якісь там дітлахи на вулицях, а в найгіршому випадку вони можуть потрапити під негативний вплив та, умовно сказати, стати соціально шкідливими, якщо, ну, щоб не використовувати термін правопорушниками у тій чи іншій країні. Тому, знову ж таки, ці країни, якщо ми кажемо про Польщу, вона в тому числі, в першу чергу, переслідує свої власні інтереси для забезпечення спокою свого населення та тих міст, в якому знаходиться та чи інша українська діаспора. Яких урядових довготривалих політик очікувати українцям за кордоном? Які наміри в політичній площині вже вбачаєте? Я би сказав, що тут знову ж таки два варіанти. Перше, деякі країни будуть зменшувати, і це цілком логічно, вони будуть зменшувати розмір допомоги на кожного українця або кожну українську родину задля того, щоб зняти тягар з плече власного населення. Знову ж таки, повертаючись до того, що, як я вже казав, за два роки ті, хто хотів, вони мали і можливість та мусили знайти ту чи іншу роботу, яка могла б приносити їм якийсь прибуток. І в мене дуже багато родин, які виїхали якраз на початку повномасштабного вторгнення, вони вже працюють. І вони не отримують якоїсь допомоги, і вони живуть завдяки, власне, тому, що вони отримують зарплатню, тому що зарплатня там досить, ну, вона дозволяє жити повноцінним, скажімо так, життям. Це перше. А деякі країни можуть навпаки заохочувати, щоб туди приїжджали українці, тому що так чи інакше українці дуже працьовиті, і вони, в них дуже висока якість роботи, і дуже багато країн будуть зацікавлені в тих чи інших спеціальностях, якими володіють українці на багато кращому рівні, аніж, скажімо так, представники тої держави, в якій вони знаходяться. Якої політики українського уряду потребують наші співгромадяни за кордоном, які хочуть повернутися жити в Україну? Ну, я думаю, що найбільше, чого українці потребують для того, щоб повернутися в Україну, перш за все, це якісь гарантії безпеки того, що вони зможуть, ну, знаходитись або жити. А також, якщо мова йде про житло, яке постраждало від агресії Росії, від бомбардування або якихось ракетних обстрілів, що в них будуть або матеріали, або кошти на відновлення цього життя для того, щоб вони могли розпочати своє життя, ну, умовно кажучи, спочатку. Артеме, дякую за коментарі, дякую за те, що знайшли можливість долучились до ефіру. Артем Родомьоткін був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.